Юнаки. Вищі досягнення України 40606 встановив Микола Абрамов, Запоріжжя. У сильнішому запливі стартують. Перша доріжка Артур Томків, Харківська область. Друга Микита Кравченко, Дніпропетровська. Третя Ян Рубльов, Рівненська. Четверта Артем Разінков, Харківська. П'ята Ілля Артюх, Запорізька. Шоста Микита Гирьовой, Запорізька область. Thank you.
Перший результат – третя доріжка. Результати офіційні. Стартує.